Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Клинова прогулянка», а також «Співочі гібони». Залишайтеся з нами! Щодня Мауглі з Багірою ніби запрошують усіх до Миколаївського зоопарку. Завітала сюди і осінь, і стала по-своєму наводити лад навколо. Мушмулі подарувала плодове намисто. Екзотична красуня ніби хизується своїми натуральними прикрасами, схожими на маленькі яблучка. Ще пак, у неї ще плоди на гілках, а у інших вже й листя облетіло. Тут же й кицюня, хазяєчка цього куточку, в біленькій шубці спостерігає за всім, що діється навколо, ступає обережно, щоб не замурзати одежинку. Господарі іншого кутка – прекрасні юні барси. Нагадаю, троє красенів барсів з'явилися на світ у Миколаївському зоопарку навесні. Ця радісна подія сталася 19 травня. Плямистим хлопчикам вже майже півроку, і відвідувачі зоологічного парку можуть побачити цих рідкісних котиків та насолодитися спостереженням за їх красою і грацією. А осінній день короткий. Господині сезону треба встигнути замінити деревам і кущам зелені сукні на різнокольорові, виткати золотий килим з опалого листя, підняти вітер, поганяти хмари. А вона ще й бешкетує, навіть ставок листячком засипала. Хто зна, скільки справ у працьовитої осені? Як турботлива матуся, вона готує природу до зимових холодів і не шкодує ні яскравих фарб, ні своїх старань. Милуючись місцевими краєвидами, тут у зоопарку можна зустріти і екзотичні рослини, такі як мушмула чи сакура, а можна придивитись до звичних і дізнатися про них чимало цікавого. Сьогодні приглядаємося до кленів і запрошуємо вас на кленову прогулянку. У Миколаївському зоопарку росте 7 видів кленів, тож роздивимося уважніше деякі з них. Здесь на заднім плані ви бачите клен сахарний. Это символ Канади. Этот лист этого клена расположен на флаге Канади. У дикій природі цукровий клен росте дуже повільно. Усього на 25-30 см у висоту щорічно. Одна з причин цього – затінення. Тож у 28 років висота дерева близько 7 метрів. З 1753 року цей вид клену люди окультурили і навіть вивели декілька його сортів, які успішно використовують у різних галузях своєї діяльності. Сок цього клена багат різними веществами, вітамінами, мікроелементами. Этот сок содержит до 20% сахара. Из сока этого клена изготавливают сахарный сироп. А сахар этот употребляют до 2 миллионов жителей Америки. А также этим соком пропитывают дорогие сорта табака. До поширення в Америці цукрової тростини саме ця рослина була головним джерелом цукру для аборигенів, а потім і для перших білих поселенців континенту. Нині добування цукру з клена скоротилося і стало типово туристичною галуззю. Це рослина є замечательним медоносом, і древесину цього дерева використовують в мебельній промисловості. Як і багато інших видів, цукровий клен широко культивується у всьому світі для озеленення міст. Він високо цінується за яскраве забарвлення осіннього листя.
але у міських умовах чутливий до забруднення повітря і асфальтного покриття. Помилувавшись цукровим кленом, поглянемо і на інших його родичів. Здесь, возле острова зверей, возле тигра в Львов, мы с вами можем видеть еще один вид клена. Клен ясенелистный или клен американский. Почему он так называется? Потому что его лист очень похож на веточку ясеня обыкновенного, которого тоже очень много в Николаевском зоопарке. Цей різновид має чимало колоритних назв. Його ще називають клен простий, хрущак або клинчак. Дуже зимостійкий, але недовговічний. Живе не більше 80-100 років. У вуличних посадках не більше 30. Та вже добре адаптувався до нових природних умов настільки, що становить серйозну загрозу для рослинного покрову багатьох міст і є одним з найагресивніших деревинних бур'янів у лісовій зоні Євразії. Упізнати рослину можна за характерним листям, схожим на ясеневе. От зараз ви можете бачити в руках у мене два листика. В правой руке это листик клёна ясенелистного, в левой руке это листик ясеня обыкновенного. Видите, они очень похожи, только листик клёна ясенелистного более резной и более красивый. Тепер не переплутаємо, тож можна знайомитись із іншими рослинами. Здесь, возле этничного подворья Дідова хата, мы с вами можем видеть еще один клен с замечательным украинским названием явір. Явір или клен ложноплатановый, или белый клен. Білий клен вирощується заради деревини, яка використовується для виготовлення музичних інструментів, меблів і фурнітури тощо. Це дерево – прекрасний медонос, а від інших відрізняється ще й своєю стійкістю до вітру, міських забруднень і солі. Через це явори дуже популярні для вирощування в містах, вздовж доріг, які взимку посипають сіллю, та на морському узбережжі. Але ця рослина досить оманлива і своїм зовнішнім виглядом, і своєю назвою. Чому називається ложноплатановий? Тому що листик дуже-дуже похож на листик дерева, яке називається платан. Ви можете тут у мене теж в руках бачити два різних листика. В правій руці ми з вами тримаємо кльон. Ложноплатановый или явер. Это листик платана. Посмотрите, как они похожи. Только немножко у клёна круглее листик, чем у платана. У платана он более острый. Тепер, сподіваюся, ви не заплутаєтесь. Тож можна залишити явер на своєму місці, а самим рушати далі. Здесь, возле здания приматов, мы можем видеть еще один вид клёна. С очень интересным названием. Называется он не клён. Причём это название пишется вместе. Одно слово – не клён. Или клен татарский, или черный клен. У него очень нетипичный для клена листик, скорее похожий на шелковицу. Цей різновид клена має багато форм, що розрізняються між собою за забарвленням, формою крони і листя, а також особливостями росту. Його можна зустріти і в лісах, і високо у горах. З давніх часів відомий у культурі. Деревина його використовується у меблевому виробництві, а пасічникам знайомий як першокласний медонос, бо дає до 1000 кілограмів нектару з 1 гектара насаджень. Це кльон, який созріває найпозже із всіх наших видів. Ви бачите, на ньому до сих пор можна побачити крилаточки. Гуляючи алеями Миколаївського зоопарку, придивіться до знайомих з дитинства рослин і пригадайте цікавинки із ними пов'язані. А тепер завітаємо до відділу приматів. Серед інших рідкісних тварин тут утримуються і голосисті білорукі гібони – найменші представники людиноподібних мавп. Білі руки, це одразу добре видно, біла окантовка вокруг лиця, лицо не заросше волосами, просто темна кожа на лице. При білих руках у самця і у самки самець золотистий, а самка почти чорна. Вот она седовато-черная такая самка. Но руки белые у нее. То есть вот у белоруких гибонов окрас варьирует от светло-песочного до черного.
Цей самець білорукого гібона був народжений у Миколаївському зоопарку. Молоду самичку привезли сюди років 5 тому. Незважаючи на те, що ці тварини добре переживаються у зоопарках, підібрати пару гібону доволі складно. Та наші звірята сподобались один одному, і сім'я склалася. Минулого року у пари навіть народилося маля. Самец, который вырос в зоопарке, был практически ручным, то есть с ним гуляли, на руки его брали, все. В тот момент, когда его соединили с самкой, он стал агрессивным. Он перестал подходить к рукам вообще. То есть вот он посчитал, что он взрослый, и ему не солидно. Вот как-то вот мой стесняется перед женой. У природі сім'я білоруких гібонів складається з батьків і двох-трьох різновікових дитинчат. Кожна сімейна група живе на території площею близько половини квадратного кілометра. Ареал обитання у них цікавий. Це Індокитай, от острова Суматра, Ява, Таїланд. В основному вони такі от влажні джунглі, дуже такі хороші такі зарослі, високі дерев'я. Це те, що любить гібон. Латинское название гибона – хилобатес, и переводится как «бегущий по деревьям». Вот бег по деревьям может до 50 км скорость развивать гибон в деревьях, вот поверху бегает. У гібонів є ще одна цікава особливість, яка відрізняє їх від інших. Це єдиний вид мавп, який по-справжньому співає. Пісні гібонів – це нечто унікальне, тому що звуки настільки мелодичні, настільки красиві. И концерт утренний длится около 2 часов. Вот с 6 до 8 утра гибоны поют в джунглях. Их слышно на несколько километров. Цікаво, чому ж співає гібон? Видимо, все-таки предназначение этих песен как обозначение территории. То есть это территориальная сигнализация. Вот пока слышно песню, это все мое. В зоопарке гибоны тоже поют рано утром. И когда поют гибоны, слышно очень далеко по городу. Сімейна група гібонів вирушає на пошуки їжі рано вранці і ближче до вечора, коли сонце стає менш активним. Мавпи швидко знаходять дерева, на яких в цю пору року можна зібрати найкращий урожай. Вони люблять солодкі плоди, наприклад, інжир. Мавпи пересуваються по деревах стрибками і з майстерністю акробата, обхоплюючи гілки руками з короткими великими пальцями. Іменно спосіб двигання гібонів породив названня брахіація. То есть хождение руками. Потому что передвигаются они, вот видите, в основном на руках. Практически не останавливаются. Вот это вот движение, это очень характерно для них. Білорукий гібон у природному середовищі зараз перебуває в небезпеці і потребує охорони. У зоологічних парках світу вони отримуються за програмами збереження видів, і Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи.